Wszechwszechni Otcy, drogi poświęceni osoby, pozlubleni braty i sestry. Edmund Burke, islandzki filozof, polityk i krytyk francuskiej rewolucji, jaki żył u 17. stuleciu, kazał: dla triumfu zła dostatnio, щоб добра людина нічого не робила. Ці мудрі слова пригадую сьогодні, коли зло однієї людини, здається, тріумфує над добром. І тому не можемо залишатися безчинними. Не можемо не противитися злу і вдавати, ніби воно нас не стосується. Зло у своїй сутності є ворогом людства. Тому, займаючи позицію самооборони перед злом, беремо в руки вервицю і через молитву Розарію благаємо про мир у світі, а особливо в Україні. Чому розарій – це дієва зброя у боротьбі зі злом? Бо він є ключем до неба. Це не якесь заклад'я чи талісман, але дорога життя і допомога на шляху до вічного спасіння. Дорога життя. Адже коли стаєш на коліна, як дитина перед Найсвятішою Матір'ю, вона вчить тебе пізнавати Христа, який є життям світу і подателем вічного життя. Тому молімося розарієм якнайчастіше, а мотивом до цього нехай буде прохання скероване до нас і святими. Щоденно моліться розарій. Цей заклик Марія повторює в кожному з об'явлень. А під час останнього об'явлення додає: «Я є найсвятішою Розір'єєвою дівою». Достатнім приводом для молитви Розарію є послух нашої Небесної Матері і Цариці Святого Розарію. З цього об'явлення можна зробити висновок, що саме Розарій відіграє велику роль в плані порятунку світу. Тому так організовуємо свій час, щоб молитися розарій. Ніколи не пожаліємо, якщо зробимо такий вибір, адже із молитвою приходить в наше життя Божа благодать. Багато людей свідчить, що через розарій віднайшли розв'язок своїх проблем, незважаючи на труднощі, які по-людськи здавалися неможливі до вирішення. Якщо вони отримали такі ласки, то і ми маємо шанс, коли будемо просити. Марія, як заступниця, може випросити у свого сина кожну благодать для нас, своїх дітей. Дорогі, найціннішим скарбом кожної людини на землі є мама. Марія для Ісуса також є найдорожчою особою. Цей дорогоцінний дар передає нам Ісус, коли помирає на хресті. Відтоді всі віруючі в Христа мають право називати Марію своєю мамою. Той, хто уважно читає Євангеліє, той зауважить, що Марія там представлена не лише як найдосконаліша матір Божого Сина, але і як жінка, яка турбується про інше. На звістку про надзвичайне материнство своєї родички Єлизавети, незважаючи на труднощі, спішить їй допомогти. Коли на весіллі в Кані Галілейській бракує вина, просить Ісуса, щоб вчинив чудо і тим самим допоміг заклопотаній родині. Вона також присутня в наших домівках, знає наші родинні клопоти і просить свого сина,
щоб допоміг їх вирішити. Марія добре зрозуміла прагнення вмираючого на хресті свого сина. Святе Письмо представляє її як стурбовану долею апостолів і учнів Господа. Після Христового Воскресіння разом із ними перебувала на молитві, чекаючи на зіслання Святого Духа. Кожна мама хоче передати своїй дитині найважливіші і найпотрібніші знання. Хоче, щоб вона навчилася найнеобхідніших життєвих норм і правил. Так відбувається і сьогодні. Марія, як наша мама, вчить нас перш за все послуху. Її вказівки такі ж самі, як вказівки Ісуса. Кані Галілейський каже: «Зробіть все те, що вам скаже Ісус». Ці слова не є лише для слуг і для нас. Ці слова були сказані перш за все до неї самої. Вже на перших сторінках Євангелії бачимо її покірною і завжди готовою служити Богу. Без вахання приймає Його слово, яке благовістить їй ангел. Для Бога готова відмовитися від своїх планів і мрій. Тому і ми повинні, як Марія, прийняти Боже Слово без застережень, і тоді житиме в нас Христос. Тоді за святим Павлом сміло зможемо повторити: «Тепер живу не я, а живе в мені Христос». Марія вчить нас справжнього апостольства. Ідучи на допомогу своїй родичі, приносить у її дім Спасителя, а враз з ним мир. Марія показує, що не можна розділити апостольства від любові до ближнього. Сьогодні саме такого свідчення потребуємо. В часі, коли все більше страху, розпачі і біди, коли війна впроваджує неспокій, нам потрібно прийняти поставу матері, яка виходить на зустріч людським турботам. І ми чинімо це навзаєм, носячи тягарі один одного, співчуваючи ближнім, обдаровуючи їх добром. Після свого земного життя Марія була взята до неба і Богом винесена понад усяке створіння. Саме її у своєму апокаліптичному видінні бачить апостол Йоанн. Її знамення велике видно було на небі, жінка одягнена в сонце і місяць під її стопами, а на голові її вінець із 12 зірок. Отож, Марія є царицею землі і неба. Вона є взірцем найкращої версії людяності. Це від неї варто вчитися узгоднювати свої плани і мрії з волею Бога. Це вона, біжучи до Єлизавети, вчить нас, що вірою потрібно ділитися. Це вона заохочує нас бути вразливими до потреб ближніх, що мало місце в її житті в Кані Галілейській. Врешті Марія, яка стоїть під хрестом сина, є для нас взірцем того, як потрібно переживати терпіння. Любі брати і сестри, нехай же Марія буде прикладом і провідницею в нашій щоденній праці. Нехай усім допомагає зростати у любові до Бога і ближнього, спільно будувати батьківщину, впроваджувати і зміцнювати мир в наших серцях і середовищах. Нехай допомагає перемагати зло і рятує нас від його наслідків. Про це сьогодні молімося і просимо Фатимську матір, діву непорочного зачату, яка розчавлює голову стародавнього змія і перемагає його ненависть. Нехай і нас береже, нехай нам випрошує безпеку і мир.
а ми беримо в руки вервицю і через розарій із Богородицею випрошуємо Господа опам'ятання і навернення для ворогів, мудрість і розсудливість для політиків і дипломатів, відвагу і захист від ворожих куль для воїнів, полонених і мирного населення на окупованих територіях, наснагу для тих, які рятують життя і здоров'я поранених тілесно і духовно, зцілення для терплячих, втіху для тих, хто втратив близьких і домівки, потрібні ласки для волонтерів і добродіїв нашої країни. З Марією зло перемагаємо добром. Амінь.